Біля центрального універмагу у Луцьку встановлюють нову зупинку для очікування громадського транспорту. У ній буде дисплей, що показуватиме рух тролейбусів і маршрутних таксі онлайн. Чоловік, який відмовився представитися, встановлює розумну зупинку. Каже, коли планують завершити монтаж. Коли вона вже буде готова? Коли? З понеділка. Ці кадри Суспільне зняло наприкінці листопада, так демонтовували попередню зупинку. Тоді начальник управління департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк розповів, що нові зупинки будуть встановлені до початку 2021 року. Звичайні зупинки, які просто будуть всередині зупинок, будуть інформаційні табло, які будуть інформувати про рух громадського транспорту і надавати певну інформацію, там, можливо, про погоду. Вони захищені, антивандальні. Повністю заізольовані, щоб там не вода, не туман не попадали. Лучани, з якими ми поспілкувалися, встановлення нових зупинок і табло коментують так. Це нормально? Чи маршрутка, чи чекати скільки, чи не чекати, чи їхати іншою? Тож раніше табло було, що поламали табло. Треба раніше зробити, а тоді валити. Сніг іде, дощ іде. Хто таке придумає? Ну, я поняття не маю, якщо воно щось буде добре для людей, хай буде. Думаю, що людям це знадобиться. Краще б транспорт ходив по розкладу, частіше. Я думаю, що якщо воно буде працювати справно, то в принципі вони потрібні. Встановлення зупинок – це грантовий проєкт, який фінансує Німеччина. Загальна сума – 6,5 мільйонів гривень, говорить заступниця начальника управління міжнародного співробітництва та проєктної діяльності Луцької міськради Анна Вінцюк. Буде встановлено 9 розумних зупинок по місту і 22 розумних табло. Власне, грантові кошти йдуть якраз на встановлення цього інфраструктурного елементу у місті. Роботи по підведенню електрику, так само роботи по підведенню інтернет-мереж, цифрових каналів передачі даних вже відбуваються за кошти Луцької міської ради. Ми працюємо навіть ще й зараз з підрядником, налаштовуємо розумне табло інформаційне, щоб якомога краще було зображення. Це вже буде LED-табло, яскраві великі букви і цифри. Вона додає, що завершити встановлення зупинок і табло планують до кінця лютого цього року за сприятливих погодних умов. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.